Ліки, питання забезпечення охорони навколишнього середовища, екологічної безпеки, раціонального користування природними багатствами та надрами є запорукою нормального економічного та соціального розвитку України на Полтавщині, зокрема. Наразі Україна стала на шлях децентралізації та посилення ролі місцевих громад. Територіальні громади набувають нових повноважень у відповідальності. Але нещодавні рішення уряду йдуть у розріз самого принципу децентралізації і не можуть називатися такими, що надають місцевим радам повноваження. Відповідно до останніх змін порядку надання спеціальних дозволів на користування надрами, затверджено постановою Кабінету міністрів України від 30 травня 2011 року номер 615, видача дозволу може бути здійснена Держгеонадрами без наявності погодження відповідної обласної ради та місцевих рад. У разі, в той короткий термін, що вони нам надають для розгляду питання, якщо ми не вкладаємося в цей термін, не встигаємо розглянути це питання, це вважається нашою мовчазною згодою. Ми зазначимо, що відповідно до статті 13 Конституції України, статті 4 Кодексу України про надра, надра є виключно власністю народу України, який здійснює право власності на надра через Верховну Раду України, Верховну Раду Автономної Республіки Крим та місцеві ради. Дані зміни уряду нівелюють роль місцевих рад та забирають у нас важелі впливу на суб'єктів, що займаються видобутком. Ми не можемо їх контролювати, ми не можемо їм надати свою згоду. Ця ситуація є критичною через те, що в процесі видобутку завдаються чималі збитки інфраструктури. Надаються збитки середовищу, забруднюються ґрунти, страждає фауна, руйнуються дорожні покриття та інші проблеми на території нашого краю. Хворіють наші люди, де відбувається цей видобуток. Ми наголошуємо на тому, що депутати Полтавської обласної ради є органом місцевого самоврядування, обраний громадою та такий, що представляє інтереси громади. Норма мовчазної згоди майже нівелює це право у сфері надровикористування, адже законодавством не передбачено жодних критеріїв та норм для прийняття обласними радами погодження щодо видобутку надр нашого регіону. Тому наша фракція вкотре буде ініціювати звернення до нинішнього президента України, парламенту та Верховної Ради з вимогою скасування цієї принизливої постанови. Надра – це є власність народу. Надра – це є власність всіх громадян, які нас обрали. І ми самі маємо розпоряджатися нашими надрами. Дякую.